Служба автомобільних доріг у Закарпатській області розпочала ремонт покриття мосту через річку Тису на українсько-угорському кордоні, що є частиною міжнародної дороги М-06. Про це повідомив у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Після тривалих перемовин, дипломатичних узгоджень питань між двома країнами, українська сторона розпочала ремонтні роботи на території КПП ЧОП-Захонь. Проект передбачає відновлення покриття на консолях мосту, що використовується для руху великовагового транспорту у рамках експлуатаційного утримання. Орієнтовна вартість проєкту складає 13,6 мільйона гривень. Час виконання робіт – близько 2 місяців. У зв'язку з роботою техніки на мостовому переході у пункті пропуску і легкові автомобілі, і вантажні будуть рухатися реверсно через центральну частину мосту. Через це рух буде ускладнений. Врахуйте це при плануванні подорожі. Щоб ці тимчасові незручності минули якомога швидше, підрядник працюватиме цілодобово.